Ще такого в мене не було. Тако собі став посередині фрівея. Ой, да, не знаю, там два трака ВТО. Я ще раз сказав, передню я сам бачу на свої очі, як він перевернувся. Стояв, потім трейлер трошки і як дало. Я таке жалко був на лінії, не міг зняти відео. Дядько Віталіка той трак кидає, як не знаю. Ой-ой, все, зягає! Ой-ой-ой! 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 Все, перевертається, ні! Ой-ой-ой! Боже, поможи! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ще такого не бачив. That was close, man!